Із 22 вересня цього року компанія-перевізник «Грінко Дніпр» перестала вивозити сміття із закріплених за нею територій – Самарського, Красногвардійського та АНД районів міста. Причина – заборона в'їзду для «Грінко» на місцеві полігони утилізації відходів. Тож виконком Дніпропетровська оголосив конкурс на нового перевізника сміття, а відповідальність за чистоту всіх контейнерів тимчасово переклав на плечі «Дніпркомунтранс». На сьогоднішній день компанія «Грінко» має задовженість перед полігоном «Еко Дніпр» задолженность в размере 2 миллиона. 2014 год – миллион, и 2015 – тоже миллион. Они систематически не платят за вывоз, за утилизацию мусора. Когда они выходили на конкурс, они предъявили, что автомобильный парк полностью принадлежит им, согласно условиям конкурса. Контейнера принадлежат им. Но как вышло в судах, оказалось, что у них нет ни контейнеров, ни автомобилей. Фирма «Гол», как «Сокол», как называемая, готовится к банкротству. Долги они платить не собираются. В связи с этим три района начали обрастать мусором. К нам обратились также председатели исполкомов с актами, с жалобами, что два дня уже это было, 23 и 24 число, мусор не вывозился. У «Грінко» запевняють, одразу попередили керівництво міста про зупинку вивезення сміття. Голова компанії-перевізника особисто відіслав безліч листів із проханням посприяти вирішенню проблеми без розірвання договору. Каже, готовий щоденно сплачувати за поточні послуги полігонів, але повернути борг за утилізацію «Грінко» поки що немає можливості. Чому прекратився вивоз мусора, я вам можу об'яснити. Тому що нам запретили в'їзд на комунальний полігон. Мотивирую это долгами нашего предприятия за утилизацию. У нас на самом деле есть долг порядка 900 с чем-то тысяч, вот, но этот долг возник в том числе из-за того, что у нас очень большие долги по населению. Вот, то есть там на сегодняшний день население должно 24 миллиона, в том числе 7 миллионов только за утилизацию. То есть получается, что мы своими деньгами, деньгами предприятия, должны перекрывать долги, суммы, которые нам недоплачивают население. Безпосередньої відповіді від міської адміністрації «Грінко» запевняє, так і не отримали. Дивуються, чи є законним оголошення конкурсу на нового перевізника сміття без розірвання контракту із попереднім. Але враховуючи ситуацію, що склалася, компанія впевнена, знову подаватиме заяву на участь у відборі, адже прагне офіційного рішення щодо своєї долі. Що касається моєго мнення по цьому питанню, то я можу сказати одно, что в данном случае коммунальное предприятие «Коднепр» просто стало инструментом давления и вытеснения нас с рынка. На наши, скажем так, районы стали появляться контейнера другого перевозчика. Наши контейнера стали переворачиваться. То есть на сегодняшний день, ну, это выглядит просто как какой-то захват. Вот, то есть как бы обычный захват. То есть я вот, по состоянию на сегодня, вот на 3 часа дня, то есть я не получал ни официальных писем, никаких решений, даже звонков мне не поступало. А поки вирішення сміттєвого конфлікту призначене на 2 жовтня. Саме тоді у міськраді оголосять результати конкурсу. На місце головного перевізника сміття у Дніпропетровську прагнуть долучитися уже 5 компаній. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.